Розпочалася п'ята черга мобілізації. Для Тернопільщини вже визначили планове завдання, і воно доведене до всіх військових комісаріатів. Про це повідомив обласний військовий комісар, полковник Володимир Катинський. Планове завдання мобілізації набагато менше, ніж попереднє, але в усіх районах, населених пунктах, містах оповіщення збір військовозобов'язаних здійснюється не на належному рівні. Хоча мобілізація – це завдання не тільки військкоматів, а й насамперед громади. Планове завдання, воно набагато менше, ніж попереднє, порядка в 3 рази менше. І на сьогоднішній день здійснюється якраз і оповіщення, і збір, і поставка мобілізаційних ресурсів. Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, завдання поставлено до кожного голови районної державної адміністрації, до кожного голови сільської ради, до кожного мера міста. Тому я думаю, що визначене планове завдання буде виконано своєчасно, якісно, і нам не буде соромно за нашу Тернопільську область. Здійснюється планомірне оповіщення також по підприємствам, установам і організаціям, які так само мають мобілізаційні ресурси. Тому якщо навіть ці підприємства, установи, організації подадуть від загальної кількості військовозобов'язаних бодай 10%, то планове завдання буде виконано ще з резервом. З квітня відновили призов на строкову службу. Мають призвати 40 тисяч новобранців віком від 20 до 27 років. Для тих, хто має вищу освіту, служба триватиме рік, хто не має – півтора. Їх обіцяють не відправляти в зону АТО. За словами підполковника Олега Денисюка, відбулося незначне планове переформатування призову. У травні змушені комплектувати частини та підрозділи Національної гвардії України. А вже у другій половині травня будуть відправляти призовників для укомплектування підрозділів Збройних сил України. Призовники, яким повістка не надійшла, тому що ті, що надійшла, мали би прибути в термін, коли вказано повістці. А мотивуючи тим, що в разі повістка не надійшла, то призовник зобов'язаний в 10-денний термін з моменту виходу указу президента в засобах масової інформації з'явитися до призовної дільниці. Враховуючи те, що 17 лютого був виданий указ президента про здійснення чергового призову, призовники не з'являються. Доволі чудове організація, головні лікарі, заслужені лікарі України, персонал грамотний, який своєчасно допомагає і надає всі медичні процедури згідно плану. Проводиться 74 лікувальних процедур, які назначають лікарі. Це дуже чудовий заклад, і я би рекомендував всім військовим, які проходять реабілітацію, тобто проходять після служби, після зони АТО, проходити реабілітацію в цих закладах. Обласний військовий комісар Володимир Катинський також висловив сподівання, що громада та органи місцевого самоврядування зроблять правильні висновки, і на другому етапі п'ятої хвилі мобілізації збільшиться кількість військовослужбовців, які хочуть захищати Україну.